Процес нового обміну полонених між Україною і Росією перебуває на завершальній стадії. Про це розповів міністр закордонних справ України Вадим Пристайко в інтерв'ю Радіо Свобода. За його словами, цього разу Київ хоче повернути додому 3 групи полонених. Та аби не нашкодити процесу, очільник МЗС не називає ані кількості людей, ані жодних дат обміну. Єдине, зауважив, що цього разу процес обміну складніший, ніж попередній. Нагадаю, 7 вересня відбувся обмін полоненими між Україною та Росією у форматі 35 на 35.